Я хочу кілька слів сказати Олексію Данілову, секретарю РНБО, це дуже важливо. Ну, не про електроенергію. Пане, ні, не про електроенергію, хоча це теж варто того, але сподіваюся на окремій програмі. Пане Данілов, 2 квітня президент підписав указ про введення санкцій проти контрабандистів. Ви в цій студії стояли, розказували, що ці контрабандисти на 300 мільярдів гривень женуть контрабанди в Україну. Пройшло 2 місяці. Покажіть мені хоч одну копійку від 300 мільярдів, які отримали українці. Ви забрали паспорти в контрабандистів, ви начебто прикрили корупційні контрабандистські потоки. Де 300 мільярдів гривень? На зарплати медикам, на пенсії пенсіонерам, на зарплати військовослужбовцям. Куди йдуть ці сотні мільярдів гривень, які ви обіцяли, що підуть до бюджету? І останнє, Олексій, я звертаюся до вас. Ви людина авторитетна, шанована, але інколи краще мовчати. Сьогодні ви зробили дуже контроверсійну заяву, яка, на мою думку, шкодить національним інтересам України. Ви звинуватили наших партнерів, Німеччину, Францію, у тому, що вони винні в російській агресії. У вас не Путін винен в російській агресії, а у вас Німеччина і Франція, яка начебто веде гешефт. Я хочу нагадати вам українську історію. У 1918 році Україна втратила державність, тому що тодішні світові держави нас не підтримали. Якщо ви сьогодні будете розкидатися союзниками, звинувачуючи їх, і ми залишимось один на один з Росією, це дорога до втрати державності. Я прошу вас, як секретаря Ради РНБО, не популізмом і піаром займатися, а робити ті рішення, які роблять країну сильнішою, які здобувають нам союзників, щоб ми не з друзів не робили ворогів і щоб ми ставали сильнішими. Інколи краще мовчати або просто випити, аніж щось молоти. Дякую.